План Б щодо Брекзиту представила у парламенті прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Так намагалася здобути лояльність колег, які 15 січня не затвердили підтриману її урядом угоду. Мей запевнила, що повернеться до переговорів із Брюсселем щодо ірландського кордону, а також додала, що тепер парламент відіграватиме важливішу роль у визначенні умов виходу країни з Євросоюзу. Та у більшості присутніх її промова схвалення не отримала. На думку лейбористів, Мей просто повторила свої попередні тези, голосуватимуть за неї. За новий план у Палаті громад наступного тижня, у вівторок, 29 січня. Рівно за 2 місяці до ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС.